Відеоурок номер 11. Дубенський замок. Дубно – одне з найдавніших та найцікавіших міст на Волині. За народними переказами, у глибоку давнину серед дубового лісу стояло село Дубенка. Перша згадка про місто під назвою Дубен є у повісті временних літ під 1100 роком. Князь Костянтин Іванович Острозький завбачив перспективу Дубна як міста та удосконалив давній замок, який згадується в 1492 році. Укріплене фортецею місто забезпечувало військовий захист краю, а власнику – доходи від торгівлі та ремесла. Вибір місця для замку був невипадковим. Оборонні споруди розташували на краю мису, оточеному з трьох сторін болотистими заплавами річки Ікви. На початку 17 століття до замку укріплено двома бастіонами – сторожовими вежами. Новий замок захистили від сторони міста до замку глибоким ровом, який за переказом викопали полонені татари. Зверніть увагу, на надбрамному корпусі красується родинний герб князів Острозьких. Зверху зліва Юрій Змієборець на червоному фоні. Зверху справа – півмісяць і зірка на голубому фоні. Герб Леліва, який використовується в різних варіантах до 200 сімейств. Зверху зліва на синьому фоні зображена хрестоподібно перекреслена стріла, яка виходить з напівкола. Знизу справа – вершник з оголеною шаблею на червоному фоні. Це герб Великого князівства Литовського – погоня. І по центру – стріла з півколом над шестипроменевою зіркою, а під нею півмісяць, повернутий вгору ріжками золотого кольору. Це родовий герб князів Острозьких та герб міста Дубна. По чотирьох сторонах гербового поля вміщено групами по три латинські літери, які означають Януш Острозький, Каштелян Краківський, Володимирський, Білоцерківський, Братславський, Канівський, Черкаський староста. Так титулувався останній представник родини Острозьких та ініціатор перебудови Дубенського замку. Територія Дубенського замку разом із оборонними ровами складає понад 3 гектари. На замковому дворищі розташовані у північній частині палац князів Любомирських у класичному стилі другої половини 18 століття.
Надбравний корпус із порталом у стилі відродження кінця 16-го, початку 17-го століть та палац Острозьких 16-18 століть. Перший поверх надбравного корпусу використовувався для проживання прислуги та варти. На другому поверсі розташовувались житлові кімнати для господарів, а підвали використовувались як замковий арсенал. У 18 столітті власником замку, князем Павлом Сангушком, над надбравним корпусом було зведено дерев'яну вежу, на якій знаходився годинник із вмонтованим дзвоном. 1727 рік, що відліковував час. Зверніть увагу на родинний герб князів Любомирських – Шренява. Назва походить від перемоги, здобутої в часи Болеслава Хороброго на берегах притоки Вісли, річки Шреняви. На червоному фоні зображена біла чи срібна стрічка у вигляді обернутої літери «С», яка і символізує зазначену річку. Мантію вінчає шляхетська корона. Досі нез'ясованим залишається значення цифр навколо герба, які, можливо, означають 1623 рік. Костянтин Іванович Острозький прославив свій рід не тільки на всю Литву і Польщу, а й далеко за межами тих країв. У 1498 році він домігся права на міську локацію Дубна, яке дісталося йому у спадок. Князь відомий як звитяжний керівник у багатьох битвах із татарами і московським військом. Брав участь у 63 битвах за 70 років життя. І тільки 6 із них завершилися поразкою. На межі 15 і 16 століть погіршилися стосунки між Литвою і Москвою. Дійшло до нових воєнних конфліктів, до яких Литва не була готова. Незважаючи на малу кількість власного війська, гетьман Острозький наважився на бій з армією Івана III. Рішуча битва відбулася у 1500 році над річкою Ведрошем. Вона завершилася розгромом литовського війська, а сам князь потрапив у полон. У 1506 році Острозький пішов на угоду з московським царем і склав присягу на вірність. Проте через рік він утік з полону, порозумівся з королем. Йому повернули гетьманську булаву, до отриманих раніше маєтностей додали нові. Іменували маршалком Волині. Реванш над Москвою за семирічну неволю князь взяв у 1514 році.
у знаменитій битві під Оршею, де розгромив багаточисельне московське військо. У Вільні, столиці Литовського князівства, на честь Костянтина Острозького спорудили тріумфальну арку, а його самого називали Руським Сципіоном. Сам папський легат Пізоні висловив таку думку, що князь не поступається мужністю та хоробрістю самому засновнику Рима – Ромулу. Каземат початку 17 століття. Автентична оборонна споруда. На час козацько-польської війни замок вже мав надійні фортифікаційні укріплення, які і дозволяли йому витримати облогу козаків у 1648 році. Будівельним матеріалом для казематів послужили місцеві поклади каменю та цегли, яку виготовляли на місці видобутку глини. Зовнішнє покриття стін ракушняком, який убирав у себе вологу, забезпечувало сталий температурно-вологісний режим у казематі. Верхній земляний насип становив до 3 метрів. Отже, каземат зовні був надійно захищений і міг у разі небезпеки утримувати значну кількість фортечного гарнізону разом із арсеналом, який потрапляв через каземат на бойові позиції. У підвалах каземату також зберігалися скарби родини Острозьких та продукти. На південь від в'їзної брами на початку 17 століття звели палац князів Острозьких. Тут розташовувалась замкова адміністрація, економ, скарбник, управитель. У 18 столітті було добудовано 2-й поверх цієї будівлі. На 2-й поверх вело 2 сходів. Там знаходилось 10 житлових кімнат. В офіційні зберігались архіви власників замку, околичної шляхти князів Замойських, Коніцпольських, Збарезьких, Чарторийських, а також відомий реєстр скарбів замку князів Острозьких у Дубні, складений 1616 року. Скромною окрасою палаца є кам'яна плетінка у східному стилі, який розташований по периметру та розділяє перший і другий поверх споруди. Під палацом знаходяться глибокі та просторі підземелля, а також експозиція «Історія тортур та покарань».
На замковому дворищі присутні гармати Дубенського замку 17 століття. Арсенал замку поповнювався за рахунок ливарної майстерні, так званої Людви Сарні, в якій відливались гармати, ядра, кулі та різні предмети побуту. Це велике підприємство знаходилося у Дубні, але де саме – невідомо. Князь Острозький позначав гармати своїм гербом. Так, в реєстрі скарбів Дубенського замку 1616 року знаходимо записи про гармати з гербом князя Його Милості, вдубно роблені. Загалом у реєстрі згадується 41 велика та мала гармати. Уламок гармати з гербом Острозький знайдений у річці Ікві неподалік замку. Знаходиться в експозиції заповідника. Гармати Дубенського замку брали участь у багатьох славних битвах. На озброєнні Дубенського замку князів Острозьких знаходилася пишно оздоблена гармата, датована 1621 роком. Гармати московські, взяті в якості трофеїв у битві під Оршею, 1514 році. Два латунних п'ятисвічники, відлитих в 1575 році на замовлення князя Василя Костянтина, майстром з Гданська, Лукою Фріделянтом. Могли бути виготовлені у Дубенській Людвисарні. У заповіднику зберігається також дзвін Спасо-Преображенського монастиря, відлитий у Дубні в 1572 році. Дубно увійшло в історію як місце проведення контрактових ярмарків, які були перенесені сюди зі Львова 1773 року, після першого поділу Польщі. Такі багатолюдні з'їзди представників торгових кіл і шляхти задля укладення угод продажу купівлі землі, маєтків та різноманітних товарів спричинили помітне піднесення міста. Контрактовий ярмарок розпочинався щороку 7 січня і тривав протягом 4 тижнів. Князь Михайло Любомирський організовував багаті прийоми і карнавали під час ярмарків. Щодня під час контрактів у замку громадилось до 300 осіб. Тут влаштовувались також азартні ігри у рулетку та чортика, які часто поглинали у гостей весь обіг торгового дня. У 70-80-х роках 18 століття князь Михайло Любомирський провів реконструкцію міста, перебудувавши міську ратушу і побудувавши муровані будинки навколо Ринкової площі. У цей самий час палац зліва від брами
який, вірогідно, колись служив помешканням князям Острозьким, здався новим власникам малокомфортабельним. І його вирішили перебудувати. Новозбудований палац зовні не виглядав пишним. Це була видовжена будівля з 17 вікнами на обох поверхах. Всі парадні і житлові кімнати першого поверху, кількістю 10, були оздоблені декоративним ліпленням. На верхній поверх вело троє сходів з коридору до житлових і гостьових кімнат, яких налічувалось 18. До цокольного поверху, вікна якого виходили на протилежний бік від замкового дворища, вели сходи, вимощені кам'яними плитами. Тут знаходились житлові кімнати, кухня, пекарня, кондитерська, комора. У перебудові і внутрішньому оздобленні палацу для князів Любомирських брали участь італійські архітектори. Доменіко Мерліні та Генрік Ітар з Мальти. Який володів талантом художника, маляра і майстра художнього ліплення. У 18 столітті у замку всього налічувалось близько 60 житлових кімнат і стільки ж коридорів та підземель із склепіннями. У лівому крилі палацу у 18 столітті знаходилася кругла бальна зала із галереєю, яку тримало 11 колон, великими дзеркалами при стінах, завішеними 12 жирандолями із позолоченої бронзи, вікнами із віденського скла, двома нішами для статуй, поруч неї розташовувалася бенкетна зала із міфологічним ліпленням, німфами і сатирами, увінченими виноградними лозами. Підлогою із червоного магонієвого дерева, викладеною у розети та лютні з такими ж дверима. У палаці князів Любомирських на першому поверсі розміщуються експозиційні зали, карбована історія, мисливська зала, скарби наші духовні. На другому поверсі – музейні експозиції, нетлінна пам'ять віків, ой, роди наш красний, щит і меч землі Дубенської. І все-таки зацікавлене око глядача чи не найбільше притягують дві суто мілітарні частини Дубенського замку – північний і південний бастіони, розташовані обабіч надбрамного корпусу. Вежа північного бастіону під назвою Беатка
пов'язана із цікавою легендою, яка переносить нас у події 1577 року, коли місто Дубно оточили татари. Назва Беатка або Дівоча вежа виникла згідно переказу в пам'ять про щасливий порятунок від татар у грудні 1577 року. Князь Василь Костянтин готувався тоді до весілля своєї племінниці Беати Дольської із князем Соломерецьким. Замкове дворище заповнили коні, екіпажі, прислуга запрошених на весілля можновладних родичів, сусідніх князів і дрібної шляхти. У ту мить, коли князь Василь Костянтин першим підняв келиха за здоров'я молодих, до зали вбіг знесилений козак і крикнув, що татари вже під містом. За іквою під лісом було видно тисячі татар, які злодійською долиною непомітно підібралися до Дубна. У замку сідлали коней, підкочували до бійниць гармати, підіймали мости. Князь стояв на замковому подвір'ї і віддавав накази. До бою готувалися невеликі замкові загони і ті з гостей, що залишилися. Татари вже просувалися по передмістях, залишених мешканцями, а окремі мурзи під'їжджали до замкових мурів і стріляли з луків. Наречена, не втративши сили духу, вибігла на оборонну стіну і вистрілила з гармати. Ядро влучило в шатро кримського хана. Татари залишились без вожака і відступили. А Беата вигукнула, що тепер можна і до вінця. На честь цієї мужньої, звитяжної князівни вежа північного бастіону Дубенського замку носить її ім'я – Беатка.